Мої вітання. В ефірі програма «Тема дня Хмельницький». У студії працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. На Хмельниччині з'явиться нова соціальна послуга – патронат над дитиною. Коли і для чого про це поговоримо у темі дня. Із менеджером проекту «Сімейний патронат» міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині» Ларисою Стригою та заступником директора Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і координатором за програмою підготовки кандидатів у патронатні вихователі Наталією Мельник. Мої вітання. Вітаю. Пані Ларисо, насамперед поясніть суть послуги «Патронат над дитиною». Патронат – унікальна модель для України, але достатньо відома в розвинутих європейських країнах і не тільки європейських, оскільки в основу покладено фостеринг, тобто тимчасова опіка за дитиною, яка не може з певних обставин проживати в своїй родині. І, власне, цю модель ми перейняли і змогли знайти її місце в загальній системі захисту дітей, як таку, яка як парасолька приходить на допомогу дитині, яка не може жити з батьками. І в цей час спеціалісти протягують руку допомоги, підтримки, соціальні працівники супроводжують біологічну родину для того, щоб подолати складні життєві обставини. І третя складова – це служба у справах дітей, яка охоплює даний випадок, перевіряє забезпечення прав дитини. І таким чином командна комплексна робота приводить до того, що дитина або повертається до біологічної родини, якщо вдалося подолати обставини складні життєві, або ж для дитини шукають нову родину замісну і діють в найкращих інтересах спеціалісти для прийняття рішення щодо дітей. Така комплексна. Сьогодні ви були серед учасниць прес-конференції стосовно запровадження в області патронату над дитиною. Перші кроки у цьому напрямку озвучила директор Хмельницького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Власюк. Давайте послухаємо. У нас створена наша програма, яка затверджена рішенням сесії обласної ради. Вона до 2022 року розрахована. У нас є цілий пункт пошук патронатних вихователів завдяки всім структурам, громадах, ОТГ. Є фахівці соціальної роботи, я хочу сказати, у нас 38 громад з нами співпрацюють, досить гарний показник, шукаємо. Знаю, що у Черкаській, Кіровоградській і Харківській областях вже працюють по 10 в середньому патронатних сімей. Наша область серед 6, в якій поки що з тих чи інших причин немає жодної. Чому тільки тепер в області почали шукати патронатних вихователів? Ну, ми почали шукати патронатних вихователів не тільки зараз. Ми почали, як тільки взнали від партнерства кожній дитині про таку послугу, ми вже почали запускати інформаційну кампанію щодо пошуку таких сімей. Ми це зробили на наших нарадах, довели до відома наших районних міських спеціалістів, які вже поширювали інформацію серед населення області. Проте, станом на сьогодні у нас є одна сім'я з міста Шепетівки, які би хотіли стати патронатними вихователями, проте вони ще чекають на навчання. Інша сім'я, яка була на навчанні, вона не підійшла за тими категоріями і за тими критеріями, які виставляються до патронатної родини. Тобто, звернень було багато. Але ми, звичайно, шукаємо найкращих і тих, які, відповідно до чинного законодавства, відповідають вимогам. Дуже скрупульозно підходите, так, до відбору вихователів? Ну, по-перше, це люди йдуть на роботу. Тобто це на довгий період, і дитина, яка зазнала певних травм, зазнала переміщення, вона має мати професійну допомогу. Тобто це не просто так. Для цього сім'я має пройти відповідне навчання, відповідну підготовку. Адже ми з вами для того, щоб сісти за кермо автомобіля, ми теж проходимо навчання. А тут ми беремося за дитячі долі. Це зовсім по-іншому. І тут дійсно має бути надзвичайно високопрофесійна
і не тільки професійна, але ще любська і любляча сім'я. А можливо, люди не так цікавляться цим проектом через те, що треба проходити це навчання? Воно настільки складне? Ні, навчання не складне, воно більше пов'язано не з математикою і не з хімією. Це навчання, яке пов'язане з переживанням і з емоціями, з психологією. Тобто, надзвичайно, там складних іспитів не потрібно здавати. Ну, напевно, що ми не донесли до кожної сім'ї цю інформацію, тому і сьогоднішня і прес-конференція, сьогоднішній брифінг цьому присвячений, для того, щоб поширити інформацію якомога більш широко, для того, щоб дійти до кожної сім'ї. Я не вірю, що в нас в області немає таких сімей, які могли би бути патронатними. Думаю, що наша область не відрізняється нічим від Кіровоградської, там взяти, да? Чи від Сумської, в якій вже є по 10. Тому і звертаюся до подолян, шановні мешканці нашої області, звертайтеся і до центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за місцем проживання. Для того, щоб отримати більш детальну інформацію про послугу патронату, про те, що які вимоги до патронатних вихователів і де можна пройти навчання на сьогоднішній день. Ще хотіла би доповнити, що дуже важливо, щоб реально з'явився замовник цієї послуги. І найкращим замовником на сьогодні має бути об'єднана територіальна громада, на яку покладена відповідальність з боку держави. Не тільки за дороги, світло, за комуналку, звичайно, це дуже важливо. Але долі дітей, стан сімей з дітьми – це надзвичайно важливе питання, бо по дорогах комусь ходити, їздити, жити, власне, в безпечній громаді. Тому ось ті 38 об'єднаних громад, які йдуть на співпрацю з обласним центром соціальних служб, вони можуть виступати якнайкраще тими, хто вже готовий шукати серед своїх мешканців ті сім'ї, яким можуть довірити долі дітей. І хотілося б звернутися, власне, до цих громад, до керівництва об'єднаних територіальних громад, не боятися пропозиції держави, скористатись таким шансом, отримати фінансову підтримку як субвенцію державного бюджету місцевим бюджетам, і створивши патронатну сім'ю, спочатку знайшовши кандидатів, підготувавши їх і створивши таку сім'ю, з'являється реальна підтримка на рівні громади для цих дітей. І у громади з'являється шанс дійсно подбати про дії в найкращих інтересах кожної дитини. А які такі найголовніші кроки зараз мають виконати територіальні громади по цьому питанню? Поширити інформацію і проаналізувати ті сім'ї, які у них проживають, можливо, хтось не почув з них цю інформацію, цілеспрямовано ті чи інші сім'ї донести ту інформацію. Свого роду навіть скласти якісь списки, так? Благополучних, гарних таких от сімей, які могли б виступити вихователі. І донести основну ідею і переваги патронату. Тому що ми всі розуміємо, що таке інтернатна система. І, можливо, мешканці громади десь зволікають з виявленням, з інформацією про дитину, яка страждає, через те, що усвідомлюють, що перспектива тільки розміщення до інтернату. А маючи на своїй території патронатну сім'ю, ми таким чином даємо шанс уникнути інституції, уникнути страждань дитини. Крім того, громада отримує і робоче місце, і навчених спеціалістів додаткових, і підтримку контактів дитини з своєю біологічною родиною, і час на прийняття рішення. Тому на сьогодні, напевне, соціальній сфері громади дуже важливо розібратися в перевагах патронату. Це можна дізнатися через обласний центр, через свій місцевий, районний, міський центр соціальних служб. В кожному такому закладі вже є навчені спеціалісти, які можуть і прокоментувати патронати, пояснити простою мовою, бо зазвичай сім'ї не вивчають так детально законодавство, і, може, їм не зрозуміло ті аргументи, викладені в постанові Кабінету міністрів. Да? З іншої сторони, ми очікуємо самодостатніх громадян, які не мають працювати як волонтери, тому треба донести і фінансову складову, що державою сьогодні закладено
достатній рівень оплати праці. Да? Закладено відшкодування до пенсійного фонду. Таким чином, той, хто повірить в патронат і прийде працювати патронатним вихователем, він отримає соціальний стаж і так само отримає фінансовий пакет на утримання дитини, на потреби в харчуванні, в одязі, в реабілітації. І такий пакет фінансовий щомісячно йде за дитиною влаштованою. До речі, от саме поняття патронатство – це якийсь міжнародний досвід. Як взагалі от відбувалася розробка цього патронатства? Ви знаєте, для України виявилось дуже цікавим досвід фостерингу, який якраз і дозволяє в професійну сім'ю влаштувати тимчасову дитину для вирішення подальшої долі. Але для України цей певний виклик, тому що у нас діє вже система прийомної опіки, система ДБСТ, усиновлення, влаштування під опіку дітей. Але всі ці послуги, вони орієнтовані на дитину, у якої вже зовсім немає шансу вернутися до біологічної, бо він дуже-дуже мінімальний, цей шанс. А от щодо дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, і на сьогодні близько 45% тих вихованців, які вже, а таких дітей, які скористались послугою патронату, на сьогодні більше 300, і в цих дітей є реальний шанс повернутися до біологічної родини і допомогти родині справитися спільно з спеціалістами, з тими обставинами, які склалися. Так от, власне, важливо було пошукати правильне місце цієї моделі, щоб не розрушити те, що є. І акцент зробити не на дитину-сироту, не на дитину, яка вже позбавлена батьківських прав, а на дитину, яка ще має можливість зберегти оточення біологічне. І фактично на сьогодні нам вдалося побудувати таку модель. Ми хотіли би, щоб всі області почали розвивати патронат, навіть створивши одну, дві, три сім'ї, тому що практика успіху породжує наступний успіх. Довіра приходить за довірою. Можливо, на сьогодні на Хмельниччині немає жодної сім'ї, тому що складно повірити в те, що держава визнає потребу підтримки, що ця підтримка спрямована, власне, на об'єднані громади, яким доручається сьогодні дбати про власних дітей. Але повірте, перша сім'я, яка прийшла в патронат в 2009 році в Київській області і дала шанс більше 50 дітям не потрапити до інтернату, вона працює до цього часу. Що може бути більше переконливим, ніж практичний досвід реальних сімей? І це надзвичайно важливо, і ми би хотіли, щоб від тих 16 територій, які вже мають патронатні сім'ї, або їх от-от запровадять, ми естафету могли передати Хмельниччині, і хмельницькі сім'ї повірили в цю ідею, підтриману державою. Держава сьогодні розглядає підтримку фінансового патронату паралельно з процесом деінституалізації до кінця 2026 року. Часу достатньо. Да. Давайте поки що подивимося, як справи у патронатній сім'ї Базилюк. Увага на екран. Бери кубики з собою. Ні, я не буду. Не будеш кубиками. Ні, ходи краще сюди, бо так. 7,10. Але шостий випадок. Це за 3 роки у нас шостий випадок. І через наші руки пройшло вже 10 дітей. Ось ця 10-та сидить. У нас була неповнолітня вагітна дівчина, яка сама прийшла в службу, у неї мама померла, була алкозалежна і від цього і померла. Ми разом з нею народжували, разом з нею майже рік виховували цього хлопчика. Що це діти не наші, що вони не залишаться, що це іменно послуга. Але в серці все одно вони всі наші. Як я кажу, що чужих дітей не буває. Дуже хороший вислів, так, чужих дітей не буває. Ви знайомі взагалі з цією родиною? Да, звичайно. Яка партнерство... Хочеться почути от про особливість, що відбувається в цій родині? Ми надіємося, що під новорічну ялинку ми зможемо донести всім
хто переймається патронатом цифру 100, це ті родини, які будуть працювати. Кожна з них унікальна і кожна з них дещо схожа на сім'ю Наталі Валентинівни з міста Києва. Зазвичай це сім'я, яка має підтримку одна одну в колі своєї родини, має підтримку не тільки від помічника, в даному випадку від прекрасного чоловіка Наталі Валентинівни, але і від сина, від бабусі, від дідуся, які активно включаються в цей процес. В принципі, плюс-мінус це стандарт усіх патронатних сімей, тому що патронат – це не лише патронатний вихователь. Переважна більшість сімей – це віруючі, ну, люди, які прийшли і за покликанням, і за служінням. І, безперечно, це дає їм шанс прийняти те, що в кожної людини може статися така проблема або така ситуація, яка десь не зовсім традиційно і не завжди є ресурси справитись. Тому ця безперечна віра в те, що людина заслуговує на підтримку, що шанс виправитися є у всіх, ну, власне, звичайно, є у Наталі Валентинівни. Напевно, та сама згуртованість, якої не вистачає зараз от сучасним сім'ям. Однозначно. І ще Наталя Валентинівна унікальна тим, що серед її тимчасових вихованців були діти хворі на ВІЛ. Вона цього не побоялася. І це надзвичайно успішні на сьогодні діти. І ми радіємо від того, що кожна така дитина, зокрема її вихованці, мають сьогодні щасливу, успішну родину, підтримуючу і беззаперечно, власне, і Наталя Валентинівна, і всі інші патронатні сім'ї, які працюють, вони не вибирають випадки, але вони відкривають на зустріч кожній дитині двері, гостинно запрошуючи в світ безпеки, в світ розуміння. І, ну, саме це найцінніше, що є в кожній патронатній родині, і ми надзвичайно вдячні всім. Телеглядачі зараз вже дещо ознайомилися, що ж воно таке патронатні сім'ї, і хочеться почути про вимоги. Основні вимоги до сімей? Ну, основними вимогами це має бути двоє людей під одним дахом в родинних стосунках. Тобто це чи чоловік з дружиною, чи це має бути патронатний вихователь і його мама, батько. Тобто хтось такий, хто постійно проживає поряд. Чому це одна з вимог? Це тому, що у патронатну сім'ю поміщаються діти, які вилучені з однієї сім'ї. Тобто їх може бути одна, дві, п'ять, вісім. Тобто скільки дітей забрали з одного випадку. Немає процесу, як раніше, так, по дитячих будинках мали дітей. Ні. Тобто з однієї родини поміщаються сюди діти. Якщо з однією дитиною, допустимо, це дитина малюкового віку, потрібно ось вже зараз це одні послуги, тобто це такий догляд на руках, на, ну, те, що потрібно малюку, то хтось має і допомогти старшими дітками. Ну, тобто це такий процес, де ти не можеш бути один зовсім. Далі патронатна сім'я створюється на власному житлі патронатного вихователя. У житлі має бути окрема кімната, яка виділена виключно для тих дітей, які прийдуть у сім'ю. І так само та людина, яка стає патронатним вихователем, на момент створення патронату не має працювати. Тобто основне її місце роботи – це у патронаті. І, звичайно, ця сім'я має мати досвід виховання дітей. Чи це власних, чи це прийомних дітей, чи це, можливо, педагогічний великий досвід виховання дітей. Вікові обмеження є? Особливих вікових обмежень немає, але здоровий глузд має бути у людей. Тих, які… Тобто це не… При всій повазі до віку, ну, це має бути такий вік, який ще там, де людині не заважають фізичні обмеження, проблеми чи зі здоров'ям. Проблеми зі здоров'ям, працювати з дітками. Звичайно, ця сім'я має не мати судимості, тобто вони мають бути законослухняними.
Ну, шкідливі звички, напевно. Бажано мати досвід виховання біологічних дітей, позитивний досвід, скажімо так. Можливо, ще би хотілося додати, в декількох регіонах надзвичайно багато кандидатів було. Це сім'ї з маленькими дітьми, які є успішними, які захоплюються вихованням дітей, яким уже не страшно, що їх малюк може там десь щось пошкодити собі і так далі. Але ми би хотіли все-таки звернутися до тих сімей, які вже мають підлітків або дітей вже дорослих, самостійних і мають вільний час на виховання дітей. Тому що все-таки патронат ні в якому разі не повинен зашкодити біологічним дітям. І якщо вони маленькі, то дуже складно маленькій дитині пояснити, чому до її мами на руки проситься чиясь стороння дитина. Чому малюк власний, біологічний, має ділитися іграшками, простором, увагою. Це вже свого роду якась ревність. Да, тому ми вдячні надзвичайно всім сім'ям, які відгукуються на заклик «Прийдіть і допоможіть дитині», але в патронат, перш за все, мають прийти ті, хто якби не потребує вже отакого свого щоденного догляду, ретельного догляду і уваги для своєї біологічної дитини. Тому не зашкодь тут з абсолютно усіх сторін. З одного боку, стосовно своєї біологічної дітвори, з іншої сторони, це вільний час, який дає можливість реалізувати себе як професійний патронатний вихователь. А зараз більш детальніше про курси, які проходять батьки. Людмила Терпляк, тренер за програмою підготовки кандидатів у патронатні вихователі, розповіла про цей самий курс навчання, про який повинні пройти майбутні патронатні вихователі. Давайте переглянемо. Кандидат у патронатні вихователі разом з своїм добровільним помічником впродовж 2,5-3 місяців мусять обов'язково пройти таке навчання, 9 аудиторних тренінгових занять. Перше, одне виїзне тренінгове заняття за місцем проживання. І обов'язково є ще 2 заняття. Це заняття міждисциплінарної команди, партнерство та прийняття рішень у найкращих інтересах для дитини. Мета цього заняття – це налагодити співпрацю кандидатів у патронатні вихователі та його помічника з представниками громади, представниками освіти, медицини, можливо, благодійних організацій, громадських організацій, для того, щоб надати якісну послугу патронат щодо ведення кожного конкретного випадку. Патронатна сім'я в обов'язковому порядку має комунікувати з біологічною родиною дитини? Якщо це не загрожує життю і здоров'ю дитини, звичайно. Тому що патронатна сім'я і покликана для того, щоб не відривати дитину від біологічної родини. Наприклад, у патронатну сім'ю може попасти дитина, у якій матері якої треба пройти довготривале лікування. Чому дитина має не комунікувати зі своєю матір'ю. Звичайно, якщо є пряма загроза життю і здоров'ю, тоді на ось цій міждисциплінарній команді, про яку Людмила тільки що говорила, і приймається рішення щодо дозволу чи недозволу комунікування. А якщо от за 3 місяці сім'я не виправилась, дитина лишається далі із патронатом? Якщо за 3 місяці біологічна родина дитини не виправилася, тоді шукається варіант, куди помістити дитину. Чи це має бути прийомна сім'я, тобто інша сім'я для цієї дитини, чи це має бути опікунська сім'я, чи це усиновителі для цієї дитини. Тобто варіанти. У виключних випадках патронат, послуга патронату може бути продовжена до 6 місяців. Але це виключні випадки. Але ніхто, звичайно, не буде чекати тих 3 місяці. Розглядається питання конкретно по кожному конкретному випадку, відповідно до потреб тієї чи іншої сім'ї і тієї чи іншої дитини. Після інформації, про яку ми сьогодні говорили, про патронатні сім'ї ми говорили сьогодні, шановні телеглядачі, я думаю, що більшість сімей щось візьме із цієї програми. І у нашій області, як у багатьох інших в Україні, з'являться патронатні сім'ї і
патронатні вихователі, зокрема. Я вам дякую за те, що завітали, за ваші відповіді. На цьому ми завершуємо програму «Тема дня Хмельницький». Залишайтесь разом із нами і будьте здорові!